Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Саме страшно, коли чоловік починає боятися, коли мужчина починає боятися. Так, страх – це природне явище. Іноді чоловік-мужчина боїться. І я іноді боявся. Це природне. Але головне – не показати страх. Навіть як в тебе тремтять коліна, як трусяться руки, головне його не показати. Інакше все. Інакше ти вже не станеш мужчиною, не станеш чоловіком, тебе розтопчать і зітруть на порошок. Саме страшно для мене зараз, під час війни, коли наш голова Сокирянської ОТГ Василь Васильович Козак почав боятися. Так говорять в місті Сокиряни. Від себе я скажу, я знаю Василя Козака ще з часів, коли я робив в Сокирянській українській міліції. Був, як кажуть, ментом. Я не приховую цього. І горжусь, я був справжнім ментом. Так от я знав Василя Козака як безстрашну людину, яка, будучи головою колгоспу в селі Грубно, один вночі, в ті буремні 90-ті, коли кордон з Молдовою там тріщав, а він один вночі катався по полям і не давав розкрадати колгоспне майно. Знаю я, що після Революції Гідності він вступився за майно нашої сокирянської громади. Теж були буремні часи. Ну, і, як би кажучи, вступився перед такими людьми, що всі їх боялися. А Василь Козак, як кажуть, поїхав на стрілку до них і вступився за майно сокирянської громади. І постраждав. Про це він теж нікому не казав. Але я це знаю, як журналіст. Василь Васильович був хоробра людина. Я кажу, був. І люди кажуть, були. Що ж у ньому змінилося? От подивився я на сайт Сокирянської міськради, була зустріч з правоохоронцями. Там були виконком, секретар, чиновники, пані Ісар, Ірина, яка стала начальником центру соціальних послуг по протидію насилля, набір слів, і вони говорили про якесь насилля на Сокирянщині в сім'ях. Це насилля було з віками, ще, напевно, з царських часів, при комуністах і зараз. Поп'янки в наших сокирянських сім'ях було скільки насилля. Але в мене ж не те, там же були правоохоронці. Так от чому Василь Козак злякався, це думка людей. І я їх підтримую, викладаю цю думку і відео як інсайдерську інформацію. І не сказав про те, що ж наші правоохоронці, наші поліцейські на Сокирянщині взагалі не ловлять мишей. Взагалі не ловлять мишей. А ще що? Взагалі нічого не роблять. На межі з злочинною бездіяльністю. Могилу солдата українського, за який загинув на російсько-українській війні в селі Грубно, спалили. Наша поліція когось знайшла. В Ломачинцях спалили український прапор, дитячий блокпост. Наша поліція когось знайшла. В Новодністровській написали надпис ФСБ за 200 метрів від міськради. Наша поліція знайшла. Сокиряни перетворилися в наркотичний притон-центр, в перевалочне місто для наркоти. На наркоту, яке знаходиться на молдовському кордоні. На наркоту присаджується вся молодь. Уже затримують з посилками великими там партіями наркоти-психотропів. Не наша поліція затримує. Київська або Чернівецька. Я вже не кажу про порушення комендантської години, про безпреділ, про п'яні джипи, які ганяють на швидкості день і вночі. Ну, сокиряни про кримінал сокирянський, контрабанду, про проросійські групи молоді, наркоманські. Жах шукується. І Василь Козак на нараді, говорячи про насилля в сім'ях, ні словом про це не заїкнувся правоохоронцям. Чому? Чому він голова сокирянської громади? Він повинен від наших сокирянських правоохоронців, які їдять народний хліб, вимагати звіту. А кажуть люди,
І це інсайдерська інформація, що Василь Козак боїться поліції. Не тільки поліції, як взагалі, а боїться конкретно начальника поліції Сергія Лунгу. Начебто боїться, як кажуть люди. Мене здивувало, ну як Василь Козак може боятися начальника поліції? Потім я покопався трошки, хто ж такий Сергій Луна. А кажуть, що в нього брат – великий чоловік в Києві. Дуже великий чоловік в Києві. В десятку впливових правоохоронців Києва входить. Значиться, Василь Козак просто не хоче, що? Псувати відносини з начальником поліції. А в народі кажуть, що він боїться. Що ж тоді робити простим сукирянцям, яких нема кому захистити? А поліція цілими днями п'є каву і жере булки біля окер. Хто захистить сукирянців? Василь Васильович. Ну я розумію, у вас вік. Сам віковий. А з віком ти вже починаєш трошки боятися. Але сукирянцям від цього не легше. Іде війна, якщо голова сукирянської ОТГ починає боятися. І бачачи, що правоохоронці... Поліцаї сукирянщини не працюють, мовчить. То хто захистить людей? Василь Васильович, люди в місті кажуть, що ви боїтеся поліцаїв. Я вам це кажу. Тому що якщо я вам не кажу, ваші холуї вам це не скажуть. І ви не будете знати, що робиться в місті сукиряни. Уся інформація у відео була інсайдерською, на мою думку, її потрібно перевірити. З вами український історик та журналіст Рішвець, сукиряни Чернівецька область. До нових зустрічей!